Ситуація деяких сімей, які мають дітей з важкими інвалідностями, ускладнилась, коли батьки цих родин поїхали на схід відстоювати територіальну цілісність держави. Тому керівник УРЕІ не відмовився долучитись до такої акції. Ну, треба щось робити. Якби був молодший, я б воював, певно, тому що треба щось робити для країни. Піднялась країна, піднялась гідність. Намагаємося, важко, звичайно, і хочеться, щоб артисти заробляли, щоб концерти були платні, тому що цей концерт стоїть кілька тисяч євро. Допустимо, за кордоном, да, тут воно все безкоштовно, але ми розуміємо, що ми віддаємо свої серця, свої душі, щоб все пішло на справу. Приятно, что такая хабала с огромной известностью согласилась провести благотворительную акцию вместе с нами. Для нас это большая честь, и мы надеемся, что это начало сотрудничества в будущем. На концерт гості приходили за запрошеннями. Вартість одного становила від 50 до 200 гривень. Попри ціну квитків, на цей захід йшли цілими родинами. І ми вважаємо, що таких мероприятий повинно бути побільше, і що потрібно активніше приймати нам всім участь. І люди, які можуть допомагати, вони повинні допомагати дітям. І це завжди дуже приємно, це завжди дуже відповідально. Я призываю всіх, хто може, хто должен по довгу служби і взагалі по повеленню серця все-таки долучитися до таких вещей. Це завжди дуже приємно, ну і дуже цікаво. Во-первых, це іскусство, во-вторых... Батьки дітей з особливими потребами вдячні організаторам та учасникам благодійного заходу за таку допомогу. Якби така духовність потрібна, мабуть, всім людям, але нашим дітям це такий дороговказ, який підтримує нас, тому що діти не можуть спілкуватися кожного дня, ходити вільно. І коли нас запрошують на такі міроприємства, ми з радістю йдемо.